Добрий день. Хочу розповісти про монету, пам'ятну монету Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Ось так вона виглядає. Вийшла монета 9 серпня 2022 року. На аверсі монети зображена емблема Держспецзв'язку. Зліва та справа від цього зображення знаходяться стилізоване зображення двійкового коду. Я сподівався, що там щось зашифровано, але мені не вдалося розшифрувати. Тобто, мені здається, там просто набір символів. Набір символів, набір цифр, тобто, який не має ніякого значення. Може, у вас вийде розшифрувати. Поділіться, якщо так. Номінал монети 5 гривень, як бачите. На реверсі монети зображений контур України на фоні печатної плати та ключа як символа криптографічного захисту, та напис «Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України» по колу. Ось так вона виглядає, красива монетка. Цікава теж. Думав, буде якась загадка в ній, в цих циферках, в кодах, в шифрі. Але мені не вдалося, на жаль, її розшифрувати. Гурт монети рифлений, як у більшості таких монет. Тираж цієї монети 20 тисяч штук. Коли вона вийшла, був такий, знаєте, ажіотаж якийсь на ці монети, тобто їх було важко знайти в банках. Тобто їх би швидко розбирали. І на просторах інтернету вартість цієї монети зростала навіть до 1500 гривень. Ну, не знаю, чи хтось купував за такі гроші цю монету. Тобто, продавати продавали, а чи хтось купив, я не впевнений. Тому мені здається, що це дуже завишена була ціна. Зараз її можна придбати на просторах інтернету гривень за 400-500, приблизно так. На момент виходу в банках монетка коштувала близько 80 гривень. Потім її вартість різко зросла, приблизно десь до 1500, і поступово почала спадати. Зараз її вартість десь 400-500 гривень на просторах інтернету з рук. Тобто в банках її придбати вже неможливо, всі розібрали. Якщо комусь цікаво, де мені пощастило її придбати, напишу в коментарях. І якщо вам вдасться розшифрувати цей шифр по боках, напишіть, будь ласка, також. Мені дуже цікаво, якщо щось у вас вийде. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.